Мама вирощить на шершнів. Да. Все шершньове гніздо. Двері були теж запечатані. Щоб ніхто не залазив. Усе вони лежать. Смердить повно. Усе всі шерстні, усе тут. Усе шерстні лежать тут, мам. Всі лежать, да. Всі дохле, понасирали. Вони дохнуть, усе, всі вони тут віддихають. Тут так смердить дохлими шершнями, що капець. Личинок вони повикидали. В гнізді я сумніваюся, що хтось є. Ну, зараз залізу, побачу. Гніздо об'ємом літрів десь 5. І вони хотіли тут ще його розвивати. Наче космічний корабль. Да. Ох, тут козявок скільки. Ось сюди козявки, козявки, козявки. Сюди ховаються, понятно. Мухи, козявки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім етажей. Вісім, дев'ять. Десятий – це чердак. А все при... літня кухня. В три етажа. Посолок. Це не заходив посолок. Конечно, ничего нема. Вони вже... Ні, вони на следующий год не селяться. А от ми його зняли, тепер вони можуть поселитися. Бать, дохли личинки зверху. І смердить дохлятиной. Да, буде горіти то, що надо, як розпалка, то, що надо. Бачиш, які соти. Вот так сделан. Тетя Лидия, оставить одну? Не надо, я же вижу. Та воно и смердить, воно смердюче. Дохлятиной смердить. Мам, неужели ты не чуешь? Усе, до... Ну, я кажу, что смердить. Я ще на чердак не лазив, уже кажу, смердить. Як миш дохлая. Бачите, ці соти позастраювали. Що й дохлий шершень. Самець. Це дохлий самець. Бачите, які в нього вуса здорові. Це самці дохлі. Ось ще один самець. Теж дохлий. Ні, африканських шершней нам не треба. Все, це в відро буде розпалка в грубу, така то, що треба. Зараз тільки жуки ці порозлітаються, да. Трохи козявок попалиш. А це в них термоізоляція така. Термокожух. Какое красиво. Піде в розтопку.